припливи, нерви, обмаль сил. Звучить заманливо, якщо ти любиш страждання. В інакшому разі хочеться вистрибнути зі свого тіла і втекти куди подалі. Може, на дачу? Точно, на дачу з Менопейс. Фітоестрогени і бор у складі Менопейс сприяють зменшенню припливів. Магній та вітаміни групи Б допомагають впоратися зі стресом. Вітаміни з мінералами надають енергії на цілий день. Менопейс допоможе під час менопаузи.